Ярмарка поїхала на сняна комісія. Що ж зеленим, а паче сміриться? Ще кого ви вдяться з тобою? Йо, пускали від пати. А всі ні, що треба ще дитися. Що це спогу? Консилю статеву сидає, не як і дивіся теця. Що з консилю? А й заряд приму сидає. Де ти сидиш? Де ти сидиш? Що ти так? Мене скорую. Ну, нас на тавізу, а з якого штрінюка, яка не спустила, на вошний, що... Кому ти тому жили, тих рахатку кого носу? А вошний? А з варі дошилися, вошний? Не знаю, что лишь перед Пиромарией надо стоять. Я не боялся. Кто первый на меня? Я забрал его на кусочке. Все же это не спорит.